Infiniti – преміальний бренд компанії Nissan, яка зараз переживає не найкращі часи, не зникає з радарів, навпаки, готується до оновлень. Одним із перших став бестселер марки – трирядний кросовер Infiniti QX60. У другому поколінні він на ринку з 2021 року і ось тепер отримав свіжий апгрейд. QX60 2026 модельного року підхопив дизайнерський стиль нового QX80. Виглядає солідніше і сучасніше. До того ж розширився список доступного оснащення, а для тих, хто любить трохи більше драйву, з'явилася нова версія Sport із оригінальним більш агресивним виглядом. Дизайнери Infiniti підійшли до оновлення QX60 з думкою додати кросоверу більше солідності. Автомобіль став візуально нижчим і ширшим, і при цьому отримав свіжі фірмові риси в стилі топового QX80. Спереду відразу впадає в очі нова решітка радіатора, натхненна гармонією бамбукового лісу з візерунками, які перетинаються. А ще емблема Infiniti тепер має підсвічування. Передній бампер змінили так, що решітка ніби зависає у повітрі, а денні ходові вогні стали більш деталізованими і розбиті на сегменти. Бічна частина отримала більш плавні та витягнуті лінії. Тепер всі версії кросовера мають занижену нижню частину дверей. Це візуально додає довжини і підкреслює горизонтальні пропорції. А ззаду все ще гармонічніше. Лінії стали чистішими, фарба кузова тепер заходить нижче на бампер, а хром і відбивачі опустили нижче. Привертає увагу новий насичено-зелений колір. Це один із 10 доступних відтінків, а для топових версій доступні двокольорові варіанти з чорним дахом. Диски коліс тепер виглядають інакше, оновили дизайн, та цікаво, що у всіх версіях тепер стоять 20-дюймові колеса. Раніше у базової моделі були лише 18-дюймові. Кросовер від Infiniti для 2026 року вперше отримав версію Sport. Головні фішки новинки – велика решітка з загостреною сіткою, більш агресивний передній бампер і стильні 20-дюймові глянцево-чорні колеса. До того ж, тут є темні зовнішні акценти по всьому кузову та унікальний значок S на дверях багажника. Габарити кросовера не змінилися, та, як і раніше, становлять 5034 мм у довжину, 1960 у ширину, 1770 у висоту при колісній базі 2900 мм. Дорожній просвіт дорівнює 170 мм. Споряджена маса авто – 2068 кг. При цьому Infiniti QX60 може буксирувати вантажі вагою до 2700 кг. Всередині зміни мінімальні, хоча Infiniti тепер пропонує новий варіант оббивки сірого кольору. У салоні QX60 змінили оздоблення та зробили його більш екологічним, як же зараз без цього. Напіванілінова шкіра тепер доступна лише в топовій комплектації, тоді як раніше вона була навіть у базі. В інших версіях використовують матеріал Tailor-Fit – м'яку на дотик тканину, що на 65% складається з перероблених відходів. Проте навіть у базовій версії тепер є цифрова панель приладів із діагоналлю 12,3 дюйма, раніше було лише 7. Дисплей мультимедійної системи залишився таким же 12,3-дюймовим, але тепер система інтегрована з сервісами Google. А замість аудіо від Bose тепер встановлюватиметься аудіосистема Klipsch. У середніх комплектаціях на 16 динаміків, у топовій – аж на 20, включно з динаміками в підголівниках передніх сидінь. В базі, як і раніше, кросовер оснащено панорамним дахом, електроприводом багажника, підігрівом керма та передніх сидінь, тризонним клімат-контролем, бездротовою зарядкою для смартфона та круїз-контролем – усе для комфорту водія і пасажирів. Версія Sport вирізняється стильними сидіннями, обтягнуті шкірою темно-синього кольору, яку доповнює чорна стеля та декоративні вставки з натурального ясеня з відкритими порами і металевою інкрустацією. Infiniti QX60 стандартно оснащується трирядною конфігурацією сидінь, розрахованою на 7 осіб.
Однак у топовій комплектації, а також у версії Sport, другий ряд замінений на зручні капітанські крісла, що робить салон більш преміальним та знижує місткість до 6 пасажирів. За третім рядом сидінь об'єм багажника складає 411 літрів. Якщо скласти третій ряд, обсяг збільшується до 1178 літрів. Складені спинки другого та третього ряду сидінь дозволяють отримати об'єм аж 2134 літри. Infiniti не змінює перевірену формулу силової установки, навіть у версії Sport вона ідентична іншим комплектаціям. До того ж, торік QX60 остаточно відмовився від атмосферного двигуна V6. Тому під капотом оновленого кросовера знайомий 2-літровий турбомотор VC Turbo зі змінним ступенем стиснення. Але не все так просто. Інженери провели серйозну роботу над його вдосконаленням. За словами компанії, агрегат став ще плавнішим, тихішим і приємнішим у керуванні, особливо в міських умовах, на заміських дорогах та під час активного водіння на підйомах. Двигун видає 268 сил та 388 ньютон-метр крутного моменту. Причому двигун налаштований так, щоб потужний крутний момент був доступний на низьких і середніх обертах, саме там, де найчастіше хочеться динамічнішого відгуку і впевненого розгону. У парі з мотором працює 9-ступенева автоматична коробка передач. Привід на вибір передній або повний. Щоправда, у версії Sport лише повний привід. Завдяки здатності мотора змінювати ступінь стиснення, це дає змогу поєднувати хорошу динаміку з економією пального. Наприклад, передньопривідні версії споживають приблизно 9,8 літрів на 100 кілометрів у змішаному циклі, 10,7 літрів у місті та 8,4 на трасі. Повнопривідні майже те саме. Середня витрата – 9,8 літрів на 100 кілометрів, у місті 10,7 та на шосе – 8,7 літрів. Кросовер отримав також нові функції допомоги водієві, що роблять поїздки ще комфортнішими. Передова система Pro Pilot Assist версії 2 і 1, щоправда доступна тільки для топової комплектації, тепер дозволяє відпустити кермо на певних ділянках шосе. Автомобіль сам керує прискоренням, гальмуванням і кермуванням. Ще одна новинка – 3D-система кругового огляду з функцією виявлення об'єктів, які рухаються. Вона пропонує 8 фіксованих ракурсів, а у топовій версії ще й обертаємий панорамний огляд. Також доданий Front Wide View – широкий фронтальний кут огляду, корисний при виїзді з тісних паркінгів. А функція Invisible Hood View показує простір під капотом, допомагаючи бачити бордюри і приховані перешкоди прямо під автомобілем. Infiniti QX60 2026 модельного року з'явиться в автосалонах Північної Америки вже цього літа. Точні ціни оголосять ближче до старту продажів, але орієнтовно варто чекати схожий діапазон, як у попередньої моделі – від 50 тисяч до 66 тисяч доларів за топову версію. Невдовзі до нього приєднається й новий купеподібний кросовер QX65. Очікується, що він буде дорожчим і трохи менш практичним через похилий дах, який зменшить простір ззаду. В Україні наразі доступні лише Infiniti QX50 та 55. Найдоступніша версія QX50 Lux коштує від 57,5 тисяч доларів. Якщо Infiniti збереже свою стратегію пропонувати преміум за більш привабливою ціною, то з новим дизайном і сучасним набором технологій оновлений QX60 точно може стати ще привабливішим варіантом у своєму сегменті. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.